З Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ Ефм. Вітаємо абсолютно усіх, хто долучився до прямого ефіру Києва. Ми так само паралельно транслюємося в ефірі телеканалу Київ. Тому долучайтеся до нашої розмови, спілкуйтесь разом із нами. Ми обговорюємо традиційно найактуальніші теми, які стосуються як нашого міста, так і нашої країни. Номер нашого вайбору завжди незмінний для нашої з вами комунікації. Пишіть туди свої питання, коментарі, повідомлення. 098 009 98 98. Сьогодні ми будемо продовжувати спілкуватися з різними представниками фракції. Депутатами Київради ми другий день поспіль продовжуємо обговорювати тему закону про столицю. Що це таке, навіщо він треба, і що зміниться а, у випадку, якщо про цей закон про столицю проголосують депутати Верховної Ради? Гостем сьогоднішньої студії у нас є а, нагадаю, депутат Київради Фракція Батьківщина це Володимир Слончак. Пане Володимир, доброго ранку. ранку. І перед тим як розпочати нашу розмову, традиційно хочу нагадати про е е е тему, головну і основну з якої ми розпочинаємо це. Закону закон про, про, про столицю. зокрема вчора. Пан Корнієнко, вже заступник голови Верховної Ради, uh -huh. представник від фракції Слуга народу. Він сказав, що не виключає застосування спецпроцедури до розгляду закону про столицю. Я нагадаю, що Парламент запевняє, що документ не передбачає зменшення повноважень мера столиці, а передбачає очільнику міста міста виконавчий комітет, щоб він за все відповідав, щоб він призначав членів виконкомів. За словами Корнієнка, водночас голова Київської міської державної адміністрації координуватиме роботу центральних органів виконавчої влади на місцях та дбайливо наглядатиме, що передбачає Європейська хартія місцевого самоврядування. Голову Київської міської державної адміністрації призначатиме президент за поданням Кабміну. Пане. Володимире, от певен, що зараз дуже багато у куларах Київської міської ради йде розмов щодо закону про столицю. Ваша особиста позиція щодо нього і позиція фракції батьківщина у Київраді. Ну, дійсно, дякую цікаве запитання. Дійсно, розмови йдуть вже не перший тиждень, навіть не перший місяць, але насправді хотілося би побачити той е кінцевий результат, тобто кінцевий текст закону, який буде виноситись на е засідання парламенту. Хочу сказати, що більше тисячі правок до нього було направлено, і дійсно, згідно процедури і регламенту Верховної Ради, е розважаючи ті сроки, які на сьогоднішній день заявляють представники партії е Слуга народу, то дійсно до нього має. Бути застосована спецпроцедура а, щодо його розгляду в другому читанні. Наскільки мені відомо, сьогодні відбудеться засідання профільного комітету з цього питання, але ж, все ж таки ніхто не бачив, давайте і не розуміє основний текст і основний зміст цього закону. Є заяви, є виступи певних політиків, як місцевих, так і парламентарів. Але ну, основного тексту закону, я думаю, ми побачимо вже його після голосування. Дійсно, а, багато розуміє розмов, багато розмов, і можу сказати лиже лише з е, свого освітнього полівційного рівня. Оскільки є юрист, закони, які б вони не приймалися, вони не можуть всім подобатись, звісно. Але всі органи влади, державної влади, якщо закон набирає чинності, їх потрібно виконувати. Давайте подивимося, що буде в цьому тексті закону. Давайте подивимося повноваження київського міського голови, повноваження голови КМДА. вже всі розуміють, що ці посади будуть розділені, що це буде таке ноу-хау, оскільки інші повноваження не не та процедура, коли застосовувалась до пана Олександра Попова, і побачимо роль саме. Для депутатів, напевно, більш цікавіша роль Київської міської ради, оскільки з'являються виконкоми, звісно, що їх мають призначати. Звісно, це погодження з Київською міською радою, з депутатським корпусом має відбуватися, і яким чином ці три ланки: міський голова виконком і саме голова Київської міської державної адміністрації, а над ними ще давайте не забувати, є Київська міська рада, яка може сказати своє гучне слово, будуть працювати. Скажіть, я перепрошую, що я тут втратив голос, поки ви говорили. А тут цікаво, ось що а, якщо зараз будуть запроваджені райради про що йдеться, я наскільки зрозумів сьогодні спілкувалися з Леонідом Ємецем, вашим колегою. Mm. Він сказав, що найімовірніше вони запрацюють на початку березня 2022 року. До того моменту, по перше, що відбуватиметься, якщо, наприклад, зараз реально знімуть кличка з посади очільника КМДА, по перше, по-друге, наскільки це взагалі змінить розклад сил? Те, що з'являться райради, наскільки і що і кому це буде виєдніше. Ну, не можу, вибачаюсь, погодитись з паном Леонідом, що райради в нас запрацюють в вересні. Процес... Вересні. В березні. В березні. Цей процес і в березні точно не впевнений, що вони не запрацюють, оскільки створення райрад все ж таки має відбуватися ще й на законодавчому рівні. Наскільки я розумію, в тексті проекту закону саме передбачено проведення виборів. Дату виборів визначає ЦВК. Є виборчий процес. На сьогоднішній день ми вже, тобто маємо майже 11-й місяць. Процес прийняття закону, ну ми розуміємо, наприклад, буде прийняти там на протязі, а можливо і завтра. Давайте на пленарному засіданні. Ми це відверто не розуміємо. А є процедура, яка після прийняття закону, його підписання створення відповідних процедур, потрібно ще ж, щоб Київська міська рада, давайте не забували, сказала своє рішення, оскільки саме вона наділяє повноваження райрад, які це будуть повноваження, ті, які були про Олександру Олександровичу Мельченко, да ми розуміємо, що все змінили законодавство і все інше а uh -huh. давайте ж розуміти що скаже насправді міська рада щодо кількісного складу і то оскільки вона визначає загальну чисельність там, там ще там ще дуже важливо володимир прокопів він сказав що вони не отримуватимуть ніякої зарплатні і будуть працювати на громадських засадах як взагалі це можливо і хто буде це робити районні ради районні ради згідно законодавства і як міська рада київська працює на громадських засадах дійсно не отримують чи кошти у нас згідно законодавства, лише депутати Верховної Ради отримують кошти? Це будуть депутати районного рівня. Звісно, їх не буде вже тій кількості, коли ми їх бачили і пам'ятаємо в 10 десятих роках. Але все ж таки потрібно розуміти, що все ж що буде написано в тексті закону. Це чи це будуть чергові вибори Райрад разом з Київською міською -місько радою, а це 25-й рік, ми розуміємо. Чи це будуть перші вибори, як вони називаються, відповідно до законодавства, і призначені їх буде вже Верховна Рада? Можливо, саме в тексті закону перехідних положеннях, як правило, з'явиться дата проведення, і я думаю, що фізично. А, і матеріально технічно неможливо встигнути провести вибори а, в березні цього року. То давайте, наступного року давайте повернемося трохи про закон про столицю. Наскільки от до вас, як до юриста, це питання буде скоріше? Якщо буде завтра прийнято, скоріш за все, так і буде, буде прийнято закон про розділення посад очільника КМДА та міста, мера міста. Тут а, цікаво. Чи матиме тут закон зворотню силу? Ну тобто кличко вже обіймає обидві посади. Чи законно буде розділяти ці посади зараз, а не з наступного терміну, наступного мера? Ну саме це має бути прописано чітко в законі, оскільки на сьогоднішній день закон коли призначали Олександра Попова, він мав двояку двоякі зміст. скажімо так, і були відповідні рішення конституційних судів, але де юри де факто був указ президента і призначений голова Київської міської державної адміністрації. Саме ці Грані, про які ви зараз говорите, чітке розділення повноважень, не просто повноважень, чітке розділення посад. А після розділення на посад відповідно в законі будуть повноваження тієї чи іншої посадової особи. І хочу сказати, я бачив декілька редакцій, декілька правок цього закону і остаточно зрозуміти суть розділення повноважень, а саме деякі йде, йдуть деякі думки, що голова Київської міської державної адміністрації буде призупиняти, наприклад, рішення міської ради. Ну немає Найте якоїсь логічного чи то можливо навіть правового сенсу до того, оскільки рішення ради це рішення представників територіальної громади, які обрані, а призначення особа одноосібно зупиняє той чи інший нормативно-правовий акт. Для цього в нас є судові органи, да які вправі наділені повноваження щодо зупинення або скасування тих чи інших рішень. Хотілося все ж таки підкреслю ще раз, побачити, щоб дійсно говорити не великими знаєте чи громкими фразами слі. Злунають з уст політики, оскільки ми прекрасно розуміємо, що те, що сказане політиками, да як правило, те, що виходить на бумазі, і і де є підпис президента, воно як правило на 50% то й більше не виходить того, що ми мали, пане Володимире. Знову ж таки, не можна тут не поставити запитання, оскільки ми не можна не поставити запитання щодо того, на що нам чекати. Я зараз поясню, що мається на увазі. А зараз, звісно, є це набагато більший особистий конфлікт між офісом президента та клі ніж це політичний конфлікт, ніж це питання справді розділення повноважень. Тому що навіть якщо ми припустимо, що завтра слуги народу оберуть на цю посаду свою людину, наприклад, на посаду мера, очільника КМДА буде призначати хтось інший. Це розділення може тільки погіршити ситуацію, тому що постійно будуть вставляти палки в колеса один одному і заважати один одному, якось взагалі рухатися вперед. Чи не завадить це взагалі столиці жити? Оце розділення на майбутнє Ну, це ми тільки. Дійсно, побачимо на практиці, ми можемо лише пропустити, що дійсно плюси чи мінуси цих законодавчих змін ми дійсно побачимо там на протязі півроку. Думаю, але не потрібно забувати, що основним органом, який все ж таки може впливати на ті чи інші процеси, як і на міського голову, і на голову Київської міської державної адміністрації, сьогодні це є міська рада. Потрібно розуміти, що жодне, жодне рішення щодо щодояльності міста Києва без без Неї не обходиться як то формування бюджету, затвердження відповідних програм, розвиток міста, направлення тих чи інших коштів. Потрібно дійсно розуміти, хто буде суб'єктом ініціативи тих рішень, оскільки в нас з'являється ще додатковий окремий суб'єкт подання проектів рішень. Тобто і по бюджету, і по будь-яким іншим питанням, а ці гілки дві на сьогоднішній день місцевої влади вони будуть розділені, то яким чином і хто буде впливати і вказувати на розподіл коштів, оскільки і прийняття бюджету, в тому числі хто буде суб'єктом ініціативи бюджету міста Києва, хто буде суб'єктом ініціативи програми соціально-економічного розвитку і хто буде вказувати вектор розвитку міста? Я правильно розумію, що ми наразі не знаємо фактично, хто буде на що впливати, якщо буде розділення посад, ну тобто мер і очільники МДА не знають де. Проходить межа їхніх повноважень на сьогоднішній день. Це буде, ми будемо розуміти це чітко після лише голосування Верховної Ради, навіть не полосування після того, як текст офіційно буде підписаний і оприлюднений на сайті Верховної Ради. Тоді ми чітко побачимо, що повноваження щодо бюджету зліва, наприклад, повноваження щодо правової всього іншої, інших засад діяльності, а знаходяться там справа. скажімо так, особисте запитання, напевно, останність з цього приводу, як ви взагалі особисто дивитись на конфлікт мера і президента. Наскільки вам здається, це нормальна політична історія? Наскільки вона зараз деструктивна щодо ситуації в країні, взагалі, наскільки це все ж таки такий план на наступні вибори? Ну я вам з досвіду можу сказати, що точно е я працював при напевно чотирьох київських міських головах в цьому столиці нашій, і можу точно сказати, що ці конфлікти завжди були. Просто напевно, на сьогодні він більш висвітлений і більш вийшов в засоби масової інформації. Такого давайте розуміти в 6-му чи 7-му році не було були суперечки завжди центральної влади і міста Києва. Завжди президент хотів відверто. Давайте говорити, пливати на процесі в столиці. Тому що з столиці, як відомо, в нас на сьогодні і не тільки в нас, і в світі починаються всі вибори, починаються переможці, наприклад, чи чи починається майдан? Чи починається майдан? Саме так на сьогоднішній день. Я б хотів би сказати про свою точку зору, що просто як правники, і юристи і позицію, наприклад, фракції, що дійсно ми маємо все ж таки виконувати у нас є верховенство прав. Ми маємо виконувати е закони України. Ми їх як фракція точно виконуємо, будемо дотримуватись. Потрібно все ж таки дивитись трошки глобальніше. Наприклад, якщо це зміна адміністративного устрою, так потрібно дійсно щось робити. Ми не можемо мати адміністративний устрій в країні, в областях і в місті Києві, той, який почався. З Радянського Союзу, давайте відверто. Якщо дійсно потрібно робити, то потрібно також після прийняття змін в столиці робити адміністративну реформу по всій Україні. Оскільки ми розуміємо, що дуже коротко, що, наприклад, обласна рада, яка сформована з політичних еліт, в деяких випадках це є місцеві еліти на сьогоднішній день в областях у нас, коли призначається особа з Києва, їй да, досить, досить тяжко, наприклад, Наприклад, впливати на місцеву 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 громаду, місцеву еліту, місцевих політиків. Все ж таки можливо, все ж таки сконстратуватися з того, що ця адміністративна реформа по європейськи буде визначати те, що саме місцево, як говорити про області, про Україну, без буде визначати свого керманича. І ще одна тема дуже актуальна це бюджет міста Києва, тому що враховуючи на те, що у нас пандемія і минулого року було збільшення бюджету, але не суттєве. Зокрема, цього року Київ 17 разів збільшив надходження до бюджету від сплати за паркування. Всього було проведено більше 21 тисячі платежів, і до бюджету надійшло трошки більше 2 мільйонів гривень. Які новини зараз у нас є про взагалі про бюджет міста Києва чи обговорюється він? Чи готовий до затвердження на сьогоднішній день дійсно почався почалась підготовка до бюджету 2022 року. Місяць тому приблизно ми скоректували бюджет. Це було останнє. Я думаю, коригування. в частині збільшення надходжень до бюджету. Дійсно, ми направили, але дійсно кошти були направлені на дотаційні, як Київ Пастранс і метрополітен і зарплату. Працівникам я думаю, що якщо е, ті темпи, е, ті темпи розвитку, і ті темпи надходжень до бюджету будуть дотримані, то в цьому році ми е, на невелику частину, але ж, все ж таки, майже до 70 мільярдів зможемо збільшити бюджет міста Києва. Хотілось би в контексті е, закону, який ми говорили, проекту закону про столицю, все ж таки ще й передбачити те, що Київ є столиці, Київ є функції, і все ж таки можливо в цьому в цьому законі можливо було би передбачити.

Його кількість його складову, верніше, як як вона формується, і той відсотковий і той відсоток, який вилучається з міста Києва, і можливо субвенції саме в законі передбачити на місто Київ і на його розвиток, щоб в нас місто дійсно розвивалося. От знову ж таки, тут важливо зрозуміти, що зараз, якщо центральна влада і президентська сила вони зараз атакують місцеву владу, вони зараз створюють закони для того, щоб позбутися кличка. Наступній канденції, навіть знову ж таки, якщо оберуть представника від слу. Ви народу, наприклад, не знаю Ірина Верещук, наприклад, вона знову піде в мерство, і, наприклад, її оберуть. Це знову ж таки погіршить життя просто киянам. Можливо, погіршить життя киянам. Це зробить це все складніше, чи так, чи ні? Ну це лише вибори, скажу так: вам поставлять крапку на тому, чи змінили ми цей устрій, чи не змінили устрій, чи застосували вимоги закону, чи не застосували. Я єдине, що хотів, що можливо сказати, от ви казали, коли. Про плюси да розділення тих чи інших посад, тоді можливо нам дуже просто буде залучати до міста кошти саме з державного бюджету на ті чи інші проекти, проекти великого будівництва, наприклад, да, які в Києві на сьогоднішній день не так застосовуються, як в регіонах. Ми бачимо, можливо, той представник, представник, які ми розуміємо, да голова Київської міської державної адміністрації ще ж вже буде. Все ж таки мати той прямий діалог. До президента до кабінету міністрів і ПДФО і, можуть і, і ПДФО і мати мільярдні надходження до міста від е, державного бюджету, розуміючи, донесе що це є столиця. Що в нас є безліч інфраструктурних об'єктів? Візьмемо наприклад мости, недобудовані, Що потрібно дійсно і велике будівництво тоді за таких за таких обставин, за таких змін законодавства, активно залучати до міста Київ? Бо сьогодні його немає. Ми ж бачимо. Можливо, це буде якийсь давайте розгляд, новий діалог влади. Представника влади місцевого з президентом та кабінетом міністрів і Верховної ради, і він саме зможе дійсно впливати на бюджет бюджет України, де в бюджеті України ми побачимо дійсно, скажімо так, строчку, де є місто Київ і є його та субвенція дійсно, яку заслуговує місто Київ. І у нас лишається якраз три хвилини до завершення ефіру. Останнє питання щодо знов ж таки бюджету минулого і позаминулого року Київська міська державна адміністрація та і депутати Київради чітко усвідомили і Чітко позначили пріоритетні напрямки фінансування: це освіта, це здоров'я, це інфраструктура. Чи змінилися напрямки е, критерій цього разу? Я хочу сказати, що дійсно напрямки вже майже 10 років не змінні і освіта, і медицина, і інфраструктура. Але потрібно, на мій погляд, все ж таки дивитися трошки глибше і все ж таки закладувати ще питання на розвиток міста, тому що ми витрачаємо кошти. Звісно, їх потрібно визначати за сьогоднішній день в умовах пандемії дійсно на медицину. Дійсно без підтримки освіти розвиток міста він будь-якої країни. Раїни і взагалі неможливий. але на мій погляд потрібно тр трошки дивитись на розвиток міста, на ті інфраструктурні об'єкти, які дійсно необхідні на сьогоднішній день. місту міст, місту, Києва, почути думку громади. Я думаю, депутати, які працюють в районі, точно доносять а, до того, що потрібно в районі. Інфраструктура має на увазі, що саме інфраструктура це ті об'єкти дійсно соціальні, і ми ж бачимо, що на сьогоднішній день ні тої кількості садочків і школи, які на сьогоднішній день е були заплановані, не будуються. На сьогоднішній день хочу сказати, що на 2,5 мільярди майже розроблено. Уявіть собі проекти в будівництво дійсно готових mm -hmm. об'єктів. Це для садочки, школи. А але для того, щоб їх будувати, потрібно дійсно мати план розвитку міста Києва, який би втілювався в бюджеті і Надходженнях, які до нього є, давайте знову ж таки не забувати про мости, які у нас фактично всього в аварійному стані, які просто в один день можуть провалитися від того навантаження, яке зараз існує. Для прикладу навіть один північний міст і він, коли проектувався, то він не розрахований на таку кількість автомобілів зараз. За даними експертів, містобудівників, його перенавантажене збільше аніж у 5 разів. Так, да, і це дуже жахливо, і Тому, звісно, на це треба так само ем, виділяти кошти. Останнє маленьке поточнення е, щодо метрополітену, тому що так само це дуже важливий інфраструктурний об'єкт, який має будувати місто Київ. Е, чому так складно нам дається будівництво метро? Ну насправді для будівництва метро потрібно потрібні кошти. Давайте розуміти кошти. Коли ми закладаємо на метро, ми знову в бюджетний період, тобто в ти році, ми закладуємо кошти на метро, потім розподіляємо їх на інші інфраструктурні об'єкти. Потрібно сказати, що саме ці напрямки вказує КМДА. І розвиток міста в тому напрямку залежить саме від них, оскільки на них розроблення проєктної документації, визначення замовника, підрядника і тих організацій, які можуть це зробити. І коли в рік в рік ми переносимо це питання, закладуємо кошти, а потім розподіляємо їх на інші мости, чи то подільсько вискресенський мостовий перехід, чи то на будівництво інших транспортних артерій міста Києва. потрібно все ж таки сконцентруватись на тому, що закласти кошти. Мати надійного підрядника на сьогоднішній день, який дійсно в сроки буде виконувати ці роботи. І дійсно, на мій погляд, за декілька років, просто ті плани, які звучили, можна все таки відкрити ті станції метро, які були задекларовані. Дякую, От Володимир Слончак від фракції Батьківщина був у нашій студії. Друзі, програма Київ голос на сьогодні. Добігає кінця Олег Борисовидімо були у студії. Ми побачимося і почуємося з вами вже завтра. Знову ж таки, о 10.30. Залишайтеся з нами, залишайтеся з Києвом. Ми там, де новини міста. Саме так повністю підтверджую. і Нагадую, що повтор цього ефіру можете подивитися на Ютуб каналі «Київ.ФМ». І так само пишіть на наш студійний вайбер, який завжди онлайн. Для вас 098 -009 -98 -98. Коментарі теми для обговорення, які вас турбують, і які ви б хотіли обговорити в нашому ефірі. Дякую за увагу і залишайтесь з Києвом, Київ.